У цьому році відзначається 30-та річниця аварії на Чорнобильській АЕС. Дніпропетровщина стала притулком майже 22 тисяч постраждалих від наслідків катастрофи. 25 квітня біля меморіалу «Чорнобильський дзвін» відбулася акція «Запали свічку», де самі чорнобильці та усі бажаючі вшанували пам'ять загиблих героїв. Організатори зазначили, акція пройшла у всій Європі символічно із заходом сонця. Треба вспомнити, все-таки 30 років назад произошла самая крупная техногенная катастрофа в мире. Мы решили, что надо собираться вечером, помянуть тех, кто все-таки ушел. 26 квітня у приміщенні оперного театру пройшло урочисте нагородження героїв-ліквідаторів. Представники влади міста та області особисто вручили кожному пам'ятні подарунки та відзнаки. Міський голова Борис Філатов також зазначив, що у цьому році на допомогу чорнобильцям з міського бюджету виділили майже 8 мільйонів гривень, що вдвічі перевищує минулорічні витрати. Городська влада міста Дніпропетровська увеличила виплати чорнобильцям почти в два рази. Ми запланували в городському бюджеті увеличення виплат інвалідам, увеличення виплат вдовам, вдовцям, погашення, в тому числі компенсацію задовженості за услуги ЖКХ і 1,5 мільйона гривень на оздоровлення. Самі ж ліквідатори та евакуйовані скаржаться. Про них згадують все менше, в основному лише у пам'ятні дати. Таїсія Філіповна – ліквідатор. І коли сталася катастрофа, вважала своїм обов'язком – врятувати країну. Вона вже 7 років стоїть у черзі за обіцяним слуховим апаратом. Я перенесла скільки після Чорнобиля операцій. І от зараз вже стою у службі, соцслужбі, щоб мені слуховий апарат. І от пройшло 7 років, і так мені слуховий апарат к 30-літтю навіть не дали. От, говорять, очередь не підійшла. От так ми і живемо. Хоча я в Чорнобиль їхала, мені було меншому сину 9 років. Говорять, а чого ви приїхали? У вас несовершенно... А то, що не було нікому їхати. Тоді, як-то говорять, ми не відказувалися, ми думали, що це довг, який треба виконувати, бо в опасності страна вся. Нам не вдалося знайти жодного чорнобильця, котрий був би задоволений ставленням влади. А у дніпропетровським лікарям дуже вдячні. Не дуже допомагає, ви знаєте. Государство не дуже допомагає, ну, по мірі можливості. Є у нас в Дніпропетровській, в лікарні імені Мечникова, є чорнобильське відділення, яке допомагає дійсно. Дуже хороші лікарі. Как специалисты, как люди, это ну, с большой буквы врачи, там действительно помогают. За ширмою грамот, нагород і пафосних слів про героїзм ліквідатори не бачать головного – справді вдячного і людського ставлення до себе. Вони врятували і країну, і Європу від глобальної катастрофи. То хто ж сьогодні врятує від злиднів їх самих? Марія Козлова, Олександр Височин, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.